каждый гражданин Украины мог приехать в Крым и вступить в самооборону Крыма. Те люди, которые вступали в самооборону, получали довольствие, зарплату 100 гривен в день. Українців Яничар готують у Криму, щоб ті воювали проти України. Центр підготовки диверсантів, колабораціоністів росіяни створили на околиці Феодосії. Очевидно, що готують бійців на території покинутого українськими чорними беретами першого окремого феодосійського батальйону морської піхоти. Зрада батьківщини за прайсом російських інструкторів коштує менше $10 на добу. Про українські реалії за мить на 2+2 вітаю, це наші новини. Не виконали наказу. Керівництво Альфи у повному складі усунули від роботи. Керівництво спецпідрозділу Альфа повністю відсторонено за невиконання бойового наказу. На Банковій, кажуть, офіцери відмовились стріляти на ураження під час антитерористичної операції у Слов'янську. Чужі серед своїх. У масках та з факелами молодики хотіли майданом прогулятись. Самооборонці з козачої барикади і їх не пропустили. Вийшло і гучно, і димно. Вполювали 10 тисяч. У Дніпропетровську піймали диверсанта, що стежив за військовими блокпостами. 15 адміністративних будівель у Донецькій області нині у руках сепаратистів. Донецька ОДА, 7 мерій, 4 міські відділи міліції та 3 управління СБУ. Годину тому захопили мерію Волчевську. Сьогодні вранці не встояла Горлівка. Там захопили міський відділ міліції та міську раду. Було повідомлено, що захопники розвантажували біля будівель зброю. Утім, підтвердження цьому ще немає. Однак у сепаратистів інша думка, за їхніми словами, міськраду не захопили. Там лише, цитую, оптимізували діяльність виконавчої влади. На захоплення міськвідділу міліції у них також своя точка зору. Тимур Юлдашев, командир одного з підрозділів з охорони громадського порядку, що були створені на Луганщині, який потрапив у полон до проросійських активістів у понеділок біля містечка Щастя, живий. Його фізичний стан задовільний. Журналістам новин 2+2 вдалося поспілкуватися безпосередньо з полоненим телефоном. Говорив командир загону стисло, очевидно, що його розмову контролювали захопники. Жодних вимог або умов можливого звільнення Юлдашева сепаратисти не висувають. Утім, повернули йому телефон. Чи перебуває у місці, де його тримають ще хтось із полонених, Юлдашеву невідомо. Я нахожусь в зданні СБУ Луганське. Причина, по якій мене утримують, ну, два причини наверху, тому що для них я как бы противник. Ну, условий мені ніяких не ставлять, вопрос от того, отпустить мене или нет. Он как бы обсуждается, но решение по нему не принято, и когда будет принято, я не знаю. Не підконтрольні Донецьку та Луганській області Київ не контролює. Це офіційно визнав виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов. Ще у 6 областях України на травневі свята існує загроза вибуху сепаратистських настроїв. Ворожим диверсійним групам поставлено завдання дестабілізувати ситуацію у Харківській, Одеській, Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській та Миколаївській областях. Уряд про це знає, тому й звернувся до силовиків цих областей з вимогою спрацювати на випередження. Міліцейські кадри та керівники Служби безпеки в регіонах будуть змінюватися, повідомив Олександр Турчинов на початку зустрічі з губернаторами. За його словами, ситуація в країні важка, особливо в Луганській та Донецькій областях. Перша задача, яка стоїть перед нами, не допустити розповзання терористичної загрози на інші регіони України. В першу чергу Харківська, Одеська область. Для цього будуть створені 27 батальйонів міліції спеціального призначення, а в регіонах – підрозділи територіальної оборони. Будуть кадрові перестановки у спецслужбах. Уже під слідством керівники деяких частин, які були задіяні в антитерористичній операції. Порушено 3 кримінальні справи до командирів підрозділів, які в умовах бойового наказу відмовились виконувати цей наказ. На сьогоднішній день керівництво спецпідрозділу «Альфа» повністю відсторонено за невиконання бойового наказу. Турчинов оголошує список областей, де незабаром можуть бути провокації. Серед них і Одещина. Губернатор області запевняє, диверсій в його регіоні поки немає. Так, є інформація о представителях, скажімо так, сусідньої держави, які ведуть вербовочну роботу і так далі. Ну, о диверсійних групах, які просачуються з сторони
Придністров'я сьогодні такої інформації на сьогоднішній день нет. Все під контролем у голови Дніпропетровської обладміністрації Ігоря Коломойського. У нього в області загони оборони діють давно. У нас так нет особого тероризму. Ну, якщо будуть якісь явления, ми так готові з ним. Ну, я секрети не буду розказувати, як ми готуємося. Ну, ви хорошо готуємо? Ми хорошо готуємо. Всі столкнулися з цим перший раз. И то, что легко решать, допустим, в рамках одной области, там, даже большой Днепропетровской, в рамках всей страны, это дело сложное. Керівник Донецької області сподівається на нові правоохоронні кадри. Что касается Донецкой милиции, безусловно, она работала очень плохо. Сделаны выводы и заменены практически все начальники районных отделений. Когда? Ви візьмете під контроль ситуацію. В ближайшее время. Губернатори регіонів не приховують, попереду важкі дні, адже саме на травневі свята чекають провокацій. Олександр Шилков, Валерій Сатюк, новини 2+2. Численні мітинги сепаратистів, захоплення адмінбудівель та постійна загроза вторгнення російських військ на материкову Україну – усе це тримає в напрузі всю Україну. Найбільша загроза, як і раніше, висить над Луганщиною та Донеччиною. Там зберігається висока ймовірність як вторгнення російських військ, так і висадки диверсійних груп. Захоплення сепаратистами адмінбудівель відбувається навіть у маленьких містах та селах Донбасу. Неспокійно на Харківщині, особливо напруга у прикордонних населених пунктах. У Запорізькій області поки що ситуація відносно контрольована, однак нікуди не зникла загроза висадки десанту з моря. Херсонщина може зазнати вторгнення з Криму. Там російська військова техніка скупчується на перешийку з материком. На Миколаївщині та Одещині є вірогідність того, що диверсантів висадять на сушу з моря. Із суші Одещина опинилася під загрозою диверсантів з боку Придністров'я, де також у повну бойову готовність приведено російські війська. На Луганщині серед бойовиків назріває розкол. У них немає центрального командування. Загони нікому не підпорядковуються. Більше того, виникають нові радикальні групи, які озброюються. Про це каже один з лідерів проросійського народного фронту Олексій Чміленко. Ситуація вийшла з-під контролю самих сепаратистів. Нині адмінбудівлі міста контролюють різні угруповання. Луганська блокада. Майже всі адміністративні будівлі під контролем бойовиків. Люди з автоматами при вході в обласну і міську адміністрації, прокуратуру, СБУ, суди і обласне телебачення. Щоправда, лідери сепаратистів закликають чиновників все ж приходити на роботу. Єдине приміщення, що встояло після вчорашнього нападу радикалів, це обласне управління міліції. Всі сотрудники міліції знаходяться з оружієм і несуть службу в штатному режимі. Тут не виключають повторного штурму. Міліціонери в приміщенні готові оборонятися і скаржаться на діючу владу. Підтримки з Києва нет никакой. И только начался штурм здания УВД, уже Турчинов заявил о том, что сотрудники луганской милиции все предатели и все сдали оружие. Мешканці Луганська, що підтримують Україну, кажуть, міліції на вулицях не видно. Місто повністю контролюють бойовики. На українських патріотів оголошене полювання. Ми от люди, які ходили там по городу з ленточками, да? Желто-голубыми, теперь вот являемся врагами. То есть нас отлавливают, там избивают, ну, как это назвать, как не слив. То есть никакого присутствия здесь милиции мы вообще не видим. Ходят люди с автоматами по улицам. Напередодні люди з георгіївськими стрічками з автоматичної зброї розстріляли відомого луганського адвоката Ігоря Чудовського. Він не приховував своєї проукраїнської позиції. Сепаратисти вимагали від Чудовського провести спільну прес-конференцію. Адвокат відмовився, після чого радикали застосували зброю. Одна куля пройшла 1,5 сантиметра від серця, інша розробила ключицю. Нині він в медикаментозній комі на штучній вентиляції легенів. У нього повністю подрібнена, як кажуть, ключиця її. Майже всю видалили і потрібна буде операція. Зараз треба стабілізувати, бо він зараз і не транспортабельний, і зовсім не транспортабельний. В Луганську озброєні ополченці мародерствують. В облраді вони поцупили 4 служебні машини, забрали машину ДАІ, погрожуючи патрулю зброю. Ціль – безчинств – скинути діючу владу і провести референдум про статус Луганської області. Ми не будемо терпіти незаконную власть, которая нам абсолютно не нужна, которая мы знаем, что она является неонацистской, фашистской. Звичайні луганчани намагаються не виходити на вулиці, аби не наражатися на небезпеку. Видно то, що работают подготовленные ребята, подготовленные группы, просто собирают людей, идут и
і, собственно, здають здання. Діюча влада ситуацію в Луганській області не контролює, це визнав Турчинов. Людей зі зброєю на вулицях не контролюють і лідери сепаратистів. Один з них сьогодні зізнався, між штабами розкол. Різні групи висувають різні вимоги. Серед радикалів почали формуватися нові озброєні загони із новими лідерами. Ірина Маркевич, Андрій Кулик, новини 2+2. 9 травня на День перемоги у Миколаєві підготовлені росіянами диверсанти планували підірвати ветеранів просто під час покладання квітів до монументу героям Другої світової війни. Служба безпеки затримала кількох членів групи, котрі готували теракт під час обшуку у помешканнях сепаратистів, знайшли маски, травматичну та холодну зброю. З комп'ютерів вилучили листування екстремістів, план диверсійних операцій та списки блокпостів проукраїнської самооборони. Та найцікавіша знахідка – топографічні ескізи блокпостів, що встановлені на в'їздах в місто та їх детальний опис. Готували диверсантів, встановили оперативники у Феодосії, ймовірно, на базі колишньої української морської піхоти. Особи, щодо яких вживали слідчі дії, не затримані, оскільки на сьогоднішньому етапі вилучені матеріали не є достатніми для обрання такого запобіжного заходу. Потенційного диверсанта затримали у Дніпропетровську. Чоловіка впіймали біля одного з блокпостів міста. Затриманий удає з себе Безхарченка, однак у Лежанці в лісопосадці самооборонівці знайшли набір розвідника. Цього чоловіка кілька ночей бачили біля одного з блокпостів на виїзді з Дніпропетровська. Охоронцям укріплень здався підозрілим. Вони прослідкували за невідомим і зрештою знайшли його в куренні у лісосмузі. Себе зробив обитель із 4 шалашей. Він мене побачив, почав обливати бензином російський флаг. Спалив його і давай тікати. Я побіжав за ним через поле, і він почав мене кидати молотком. Говорив, я вас хохлув. Розорву, я вас хлопців розорву. Себе затриманий називає Безхатьком. Жодних документів у нього немає. У нього тут на руці є номер. Сказав, у мене є номер, більше нічого говорити не буду. Іграв мовчанку. Раптом невідомий починає говорити із журналістами. Називає себе Анатолієм, каже йому 47 років. Працював електромонтером. Документів немає, бо залишив їх удома, звідки пішов ще півроку тому. З жінкою поступився. Ну, вона мене винула. Тобто за це вас взяли? Ні, я не знаю за що. Чоловік називає адресу у Дніпропетровську, де він жив з родиною. Її наразі перевіряють правоохоронці. Наявність певних татуювань, які є на тілі цієї особи, говорить про відношення до певної спецслужби, яка була там в Радянському Союзі, потім в Російській Федерації. Він надто охайний для Безхатька і має добру фізичну форму. Крім того, у чоловіка знайшли обладнання. Куди диверсійне спецсередство? Це не средство. А що це? Топливе. Вот это все плеер? Да, музыка. Это не просто набор мусора, эти предметы действительно собирались для определенных целей. Здесь провода, здесь батареи, которые могут впоследствии быть использованы для дистанционных взрывов или диверсий. Нині чоловіка допитують працівники СБУ, а експерти досліджують вилучене обладнання. Якщо будуть докази, що затриманий є диверсантом, активісти, що його знайшли, отримають винагороду – 10 тисяч доларів. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровськ, новини 2+2. У столиці сьогодні вночі їздитиме бронетехніка. Киянам радять не лякатися, адже обіцяють, що це справді буде тільки тренування. Територіально заявили у столичній адміністрації, навчання проходитимуть у середмісті столиці. Техніка вирушить від вулиці Дегтярівської у напрямку центру. Завершити все обіцяють до настання світлої пори 1 травня. Натомість Міністерство оборони до цих навчань не має жодного стосунку, керуватиме процесом управління державної охорони з залученням спецпідрозділів. З факелами в одній руці, з вибуховими пакетами у другій. Уночі молодики у масках намагалися пройти через Майдан. Завадила самооборона. Щинилася бійка, під ноги полетіли вибухові пакети та феєрверки. Що це? З'ясування стосунків між революційними побратимами чи провокація? Масова сутичка обростає дедалі більшою кількістю загадок та запитань. Що за організація намагалась пройтися смоскипною ходою, з'ясовував Іван Гребенюк. Жодного натяку на напруження. Майдан зранку традиційно приймає туристів, самооборона пильнує за безпекою, у наметах відпочиває нічна варта. Такої непередбачуваної і неспокійної зміни в них не було вже давно.
Самооборона не пускає на територію Майдану учасників дивної акції. В масках та з факелами у руках вони організовано прийшлися Хрещатиком і прямували у бік наметового містечка. Коли ж їх не пустили, люди в чорному змінили факели на шумові та димові гранати. Далі бійка і постріли з обох боків. Добре, що хоч холостими. Факелоносці виявилися активістами радикальної організації «Соціал-національна асамблея». Розпізнати їх вдалося спочатку за ось цими жовтими пов'язками на руках. Згодом звернення розповсюдила і сама організація. Сьогодні мав відбутись смолоскипний марш на честь полеглих героїв Небесної Сотні. Цей марш мав пройти по місцях революційних боїв цієї зими. Чому вночі, без попередження та ще й у такий дивний спосіб? Здогадами ділиться безпосередньо той, хто і дав команду не пускати. Один з керівників самооборони Майдану – Тарас Бородач. Ми вагалися до кінця, попустити, пройдуть мирно, зробити їм коридор. В останній момент було отримано інформацію, що одним з їхніх завдань, крім картинки для каналів, є створити всередині Майдану драку, заворушення. І факела, яких в них руках, запустити в намети. З огляду на події на Сході, байки про неонацистів і бандерівців, які не вщухають у російських ЗМІ, майданівці певні, це була чергова спроба видати бажане за дійсне. Багато створено диверсійних, провокаційних груп, які діють не тільки на Майдані, місті Києві, а по всій Україні. На сьогоднішній день ми зобов'язані підсилювати патрулювання для збереження громадського спокою. Спроба чи ні, один із активних учасників учорашньої акції своє обличчя не ховав і звинувачення відкидає на відріз. Дмитро Різниченко – відомий у столиці активіст. У подібних несподіваних акціях він фігурував уже не раз. Як приклад, нещодавний підпал у відносно спокійні часи шин під Верховною Радою. Зараз Майдан контролюється псевдо-самообороною, яку, в свою чергу, контролює нинішня тимчасова влада. І всі акції, які проходять на Майдані, оцінюються з точки зору, безпечні вони для нинішньої влади чи небезпечні. Однак найдивніше учора себе повели правоохоронці. На Хрещатику їх не було ні під час сутички, ні після. Від коментарів у структурах відмовляються. Із осудом учорашньої акції і прогнозом нових на травневі свята лишень звернулася заступник секретаря РНБО Вікторія Сюмар. Почати травневі свята у варіанті замовлення від російських спецслужб планували із Майдану. З класичної смолоскипної ходи до Верховної Ради. Ідеальна картинка демонстрації неофашизму у Києві напередодні 9 травня. Вдалося зупинити силами самооборони. Але варто пам'ятати, це лише початок. Хоча хода, зрештою, відбулася вже після сутичок, зовсім з іншого боку, з відкритими обличчями та вигуками інститутською пройшлася молодь під керівництвом Різниченка. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Іван Гребенюк, Григорій Жигалов, Сергій Щекочихін та Павло Бондаренко. Новини 2+2. Доля семи іноземних спостерігачів ОБСЄ, яких сепаратисти тримають у заручниках у Слов'янську, Київ хоче обговорити з Москвою. Офіцер російських спецслужб, який під іменем Ігор Стрілко команде незаконним збройним формуванням у Слов'янську, спостерігачів вважає військовополоненими і звільняти їх не поспішає. Водночас політичний спікер сепаратистів, самопроголошений мер Слов'янська В'ячеслав Пономарьов, каже, що в переговорах про звільнення заручників є зрушення. Причому йдеться не тільки про іноземців, а й про українців. Я до сих пор не розібрався, що вони тут зробили і як вони сюди попали. Во-вторых, вони прибули сюди вместе з представителями, зі старшими офіцерами сторони противника. Тобто і ми їх розглядаємо в даному випадку как людей, которые прибыли именно на стороне противника. Мы не будем разделять украинских военных, европейских. То есть все будет нормально. Все будет нормально, хорошо. Я же говорю, у нас достигнут хороший прогресс в диалоге. Все будет хорошо. Російські війська можуть найближчим часом вторгнутися до України під виглядом миротворців. Про це представник України в ООН Юрій Сергєєв заявив на черговому засіданні Ради безпеки організації у Нью-Йорку. Зупинити Росію нині може чергова потужна порція санкцій, але Європа запровадить їх тільки після вторгнення. Про це де-факто заявляють представники Євросоюзу.
Скликане на українське прохання 12-те засідання Радбезу ООН доводить, за чинних умов з правом вето будь-якого рішення в руках у Росії, допомогти розв'язанню української кризи Організація Об'єднаних Націй не здатна. Постійні представники лише можуть вже вкотре висловлювати російському колезі своє обурення. Найвищий рівень цинізму – російські посилання на право на самооборону в становищі, коли Росія поводиться як агресор, окупувавши Крим і брутально втручаючись у внутрішні справи України. Ми глибоко занепокоєні тим, що для Східної України, вочевидь, готують абхазський сценарій. Російський представник заявив, що Росія має легітимну основу для інтервенції в Україну, відповідно до права на самооборону, що затверджено у статуті ООН. Ця заява підіймає російське спотворення міжнародного права на новий рівень. Новий рівень спотворення міжнародного права Росія цього ж таки дня підкріплює. Захоплення місії ОБСЄ в полон називають не свавіллям сепаратистів, а провокацією Києва. Як же можна було посадити воєнних гостей на автобус і відправити без відповідного согласування в район, контролюємий силами самооборони? Це була, да, або провокація київських властей, або, простите, глупость. Куди дієвішими за дискусії в Радбезі виявляються санкції. Офіційна Москва ігнорувала їх до цього тижня, а тепер не минає і дня, як вони її дедалі серйозніше непокоїть. От і Путін, знову повторивши на камери, що на сході України російських військ немає, засуджує санкції. Перший так називаємий пакет вважаю незаконним. Що стосується другого так називаємого пакету, це взагалі непонятно навіть, о чому річ. Мені навіть трудно об'яснити, з чим це зв'язано, тому що нет никакой причинно-следственной связи между тем, что происходит сейчас на Украине, и Россией. Сполучені Штати вже неодноразово декларували, вони готові запроваджувати і третій етап – секторний. Європа куди обережніша в цьому питанні, незважаючи на численні заяви щодо єдиної позиції. І країни на межі кризи на кшталт Іспанії та Португалії, і найбільш залежні від російського газу на кшталт Чехії проти радикальних заходів, які болюче вдарять по їхніх кишенях. На пряме питання комісар Фюле губиться. Дозвольте спитати, а звідки ви взагалі взяли, що члени Євросоюзу не готові до фінансових санкцій? Але, підкреслює, готові всі, щоправда, лише в разі подальшої ескалації. Тоді в руках у членів Євросоюзу буде заздалегідь розроблена Єврокомісією палітра заходів із поясненням, до чого конкретно, як для Росії, так і для Європи, вони призведуть. Не на часі зараз обговорювати доречність фінансових санкцій. Якщо потреба в них виникне, це означатиме, що становище зміниться радикально. І тоді вся дискусія навколо санкцій вийде на зовсім інший рівень. Яна Сальчук. Новини 2+2. Продукти харчування, промисловості та агросектору – тепер усі ці товари з України можуть потрапити на європейський ринок легше і простіше. Євросоюз частково знизив, частково взагалі скасував мито на українські товари. Такими пільгами Європа намагається допомагати нашій вітчизняній економіці. Втім, критики кажуть, що зближення з ЄС на противагу кооперації з Росією зруйнує нашу економіку. Де правда, шукали наші кореспонденти. Починаючи з 2001 року, Україна і Росія провели майже півтора десятка торгових воєн. І майже всі через політику. Приміром, у 2003-му не могли поділити острів Тузла у Керченській протоці. За весь цей час ринки країн поступово відмежовувалися один від одного. Передусім, вдвічі зменшився імпорт сільгосптоварів з Росії. Натомість їхній експорт з України зріс втричі. І нині вітчизняні агрокомпанії є першими, кому варто чекати додаткових прибутків від євроринку. Фермери вже потирають руки. Вот эта пшеница, которая будет выращена в этом году в нашем хозяйстве, может пойти беспошлинно в Евросоюз. Поруч із зерновими на Європопит можуть розраховувати і виробники птиці, бо мають відповідні сертифікати якості. Проблеми можуть виникнути із молочними продуктами та м'ясом худоби. На них також вимагатимуть той такий сертифікат якості. Наприклад, винна індустрія, да? То там мають бути якісні, сухі вина, так, взагалі заборонено всякий сурогат. Та навіть попри усі зауваження, стверджують урядовці, з такого рішення українська економіка матиме мінімум 400 мільйонів доларів прибутку. Далі більше. Через низьку собівартість праці в Україні економічні аналітики очікують розгортання тут європейського бізнесу. Такий шлях колись пройшов в Китай. Середня зарплата в Україні в євро складає порядка 2 євро. Если же мы посмотрим на Польшу, на Чехию, Венгрию и другие страны, ну, Центрально-Восточной Европы, там этот показатель составляет 10 евро. Если мы возьмем богатые страны, там этот показатель составляет
35-40 євро в час. Отримують нові можливості і металурги. До Європи постачається 5 мільйонів тонн продукції на рік. До Митного Союзу – вдвічі менше. Росія все менше хоче купує український прокат, блокуючи наших виробників перевірками і митами. Натомість головний сенс торгових взаємин – продати Україні якомога більше палива. На Україну приходиться палити на продаж ТВЛа, куди-нибудь кому-нибудь це продавати. Мотор Січ, наприклад. Тобто, виходить, що почти всі їх самоліти прильоти на наших двигателях. Експерти в один голос твердять, економічні взаємини двох країн вигідні в першу чергу саме Росії. В теорії існує усталений міф, що українська економіка зруйнується без російського партнерства. На практиці частка експорту в РФ уже складає лише чверть усіх вітчизняних товарів, тоді як в Європу – уже третину. Відкритим для українських товарів в односторонньому напрямку євроринок буде до 1 листопада. Це саме той час, коли вітчизняні виробники мають пристосуватися до світової конкуренції. Наталя Набокова, Леся Бакалець, Богдан Стрілець. Новини 2+2. Зняти український прапор з будівлі Меджлісу в окупованому Криму вимагає кримська прокуратура. Листа з попередженням отримали члени Меджлісу. Мовляв, прапор був встановлений для пропаганди соціальної та національної ворожнечі. Нагадаю, 21 квітня кілька десятків дужих місцевих самооборонців зірвали український прапор, побили жінок, які намагалися завадити цьому. Попри тиск, татари знову вивісили синьо-жовтий стяг. Виходить, що прокуратура Республіки Крим сьогодні, вместо того, щоб наводити порядок, вони приміняють методи тим, які пострадали. Сьогодні пострадав моє здання, мій фонд Крим і мої сотрудниці, дівчатки, яких вони напугали, угрожали. Півмільйона гривень для української армії зібрали енергетики Житомирщини і відзвітували журналістам, на що ці гроші витратили. 125 тисяч гривень працівники Житомирської обленерго витратили на обладнання для переносного польового зв'язку та радіостанції. На решту гроші купили 100 спальних мішків, камуфляжний одяг та військові берці. Взуття виготовили на місцевій фабриці. Виробники запевняють, військовим має бути зручно, адже в них шили черевики відповідно до всіх стандартів. 500 пар обуви ми передаємо, і також ми передаємо 500 комплектів військового одягу камуфляжного. Всі ці речі будуть надані всім військовим частинам, які виконують завдання поза межами пунктами постійної дислокації. Дуже важливо, щоб нас, військовослужбовців, підтримували. Підтримували як рідні, так і весь український народ. Ворог не пройде. Через останні події в країні українці масово почали записуватись у народне ополчення резервні армії, а деякі відкрито називають себе партизанами, яких, на думку військових експертів, найбільше боїться російський президент. Тренування здебільшого проходять у лісах. Долучитися до навчань може кожен бажаючий безкоштовно, каже Євгеній Агарков. Миролюбне село Трипілля у Київській області. Та тільки голова сільради з бронежилетом не розстається. В руках військова рація. Кожен зараз в селі знає, куди, якщо буде время ЧЕ, куди йому йти, що робити, куди ці блоки вивозити, де робити блокпости і де сповіщувальні якісь пости робити. На перший час у нас є засоби і зброя, бо це мисливський край. От на перший час, а потім вже будемо добувати в бою. Каже, навіть тут є так звана п'ята колона і люди, яким вигідно дестабілізувати ситуацію, аби зберегти награбоване за старої влади. Ми знаємо цих людей, ми знаємо їх в лице, ми знаємо, як їх і чим їх зупинити. За кілька хвилин після сигналу місцевого патруля можуть зібратися 500 осіб і дати відсіч, доки підтягнеться решта. Усі вони вже пройшли військові тренування. Кажуть, місцевість для партизанщини ідеальна навколо ліс. Є база, на якій ми розміщаємося. Там є все, що потрібно для ведення вуличного бою. Звісно, це все как бы, в розрішеному віді. З міркувань безпеки на камеру все це не показують. Так само не світять обличчя своїх партизан. А це вже інші, так би мовити, резервісти. Партизанами вони себе не вважають, проте багато чого у цій справі навчаються. Тут ті, хто хочуть опанувати ази ведення бою. Ці бійці вже самі сильні бійці, тому що вони об'єднані ідеєю і готові виконати бойове завдання, захистити батьківщину. Ми з огляду на те, що люди самі різні, вишкіл розрахований на людей, які взагалі не мають ніякого військового досвіду і освіти, або мали якийсь невисокий і хочуть його відновити.
Бізнесмени, підлітки, літні люди – ті, хто для служби не придатний, навіть дівчата. Ось наповнення резервної армії. Вся країна, я вважаю, повинна мати хоч якісь навички для того, щоб мати змогу протистояти. Я не кажу, що після цього вишколу я піду в армію і буду там десь воювати. Ні. Я це роблю на той випадок, якщо та сама біда прийде до мене і потрібно буде якось організуватися, робити щось. Ось ця вправа називається «Подолання водної перешкоди». Хлопці на цій ділянці працюють вперше, тому умови максимально наближені до реальних. Давайте зброю. Ми такі Хоч і повільно, можливо, тому що вперше, але завдання як хлопці, так і дівчата виконують до кінця. Окрім тактичних навчань, є вогнева підготовка. Усе це також безкоштовно. І все це задля того, аби, не дай Боже, у разі війни кількість жертв була мінімальна. А Путін таки отримав партизанську війну, якої, на думку фахівців, він боїться найбільше. Євгенія Гаркович, Слав Жоренко, Максим Шинкаренко. Новини 2+2. Це все, про що ми встигли вам розповісти. Безхмарних та безпечних вихідних частин.